Разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». Цієї години вітаю усю нашу незламну кременчуцьку громаду і дякую за довіру. Маємо 719-ту добу повномасштабного вторгнення Росії до України. Традиційно розпочнемо із актуального. У ніч на 12 лютого російський агресор атакував нашу країну 17 ударними дронами, керованою авіаційною ракетою Х-59 та зенітними керованими ракетами С-300. Як зазначають у повітряних силах, у результаті бойової роботи знищено 14 шахедів та одну керовану авіаційну ракету Х-59. Вороже залізяще було ліквідовано у межах Хмельницької, Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської, Дніпропетровської та Запорізької областей. В ніч на 12 лютого росіяни пошкодили дронами підстанцію «Укренерго» на Дніпропетровщині. Без світла залишилося понад 53 тисячі абонентів, зокрема 7 шахт, де перебувала понад 1 тисяча працівників. Людей на поверхню не виводили. Шахти та завод було заживлено за резервною схемою. На щастя, минулося без людських втрат, повідомляють у Міністерстві енергетики України. Водночас під постійним ворожим вогнем знаходиться Херсонщина, по якій завчора російські військові злочинці випустили 194 снаряди. Загарбники поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Також під обстріл потрапили медична установа та припортова інфраструктура у Херсоні. Поранень зазнали троє людей. Щодо ситуації на фронті, то, як звітують у Генштабі, упродовж минулої доби росіяни атакували на 8 напрямках. Найактивніше – на Мар'їнському та Авдіївському. Загалом на фронті відбулося 100 бойових зіткнень. Окупанти завдали 4 ракетних та 110 авіаційних ударів. Здійснили 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Водночас, як стало відомо сьогодні, президент України Володимир Зеленський підписав закони про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації в Україні ще на 90 діб до 13 травня 2024 року. Відзначимо, це вже 10-те голосування Верховної Ради за продовження воєнного стану з початку повномасштабного вторгнення Росії. Ну і, власне, далі більш детальніше будемо говорити про те, чим живе сьогодні наша кременчуцька громада. Ну а я вкотре нагадую, ми в ефірі щодня по буднях о 18-й та о 20:40. Наші інформаційні звіти шукайте на офіційних сторінках в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Доєднуйтесь до лав наших підписників. Тримаємо стрій і слава Україні! Поліція Кременчука попереджає про шахрайську інтернет-схему, де зловмисники пропонують заробіток за перегляд відео та вподобайки. За виконані завдання шахраї можуть виплачувати певну суму, щоб увійти в довіру до громадян, але пізніше надсилають посилання, щоб отримати інформацію про банківські картки та доступ до рахунку. Аби не попастися на гачок шахраїв, патрульні рекомендують надавати перевагу вакансіям з офіційним працевлаштуванням, не довіряти пропозиціям незнайомців отримати гроші задарма, не здійснювати перекази коштів на невідомі рахунки, не повідомляти конфіденційної інформації стороннім особам, не переходити за сумнівними посиланнями та ніколи не вводити конфіденційні дані на підозрілих сайтах. Якщо ж інформацію про банківську картку вже розголошено, зверніться до банку та заблокуйте картку. Обережно, нетверезі водії. 9 лютого близько 18 години вечора кременчуцькі патрульні зафіксували ДТП на проспекті Лесі Українки. На місці події інспектори з'ясували, що 56-річний водій автомобіля марки «Іж» зіткнувся з автомобілем марки «Ауді». Під час спілкування патрульні виявили в чоловіка явні ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду показав – в крові водія 2,41 проміле, а це більше встановленої норми – більш як у 12 разів. На чоловіка винесли постанову за відсутність відповідних документів на керування транспортним засобом та за керування в стані сп'яніння. 10 лютого близько 8 години вечора на автодорозі Хорол-Кременчук поблизу села Герасимівка Кременчуцького району через несприятливі погодні умови сталося ДТП. Водій вантажівки не впорався з керуванням та, з'їхавши на узбіччя, заблокував проїжджу частину.
На місце відразу прибули рятувальники. Працівники ДСНС за допомогою тросу від пожежного авто здійснили буксирування вантажівки на безпечну ділянку дороги. Ще одна схожа аварія сталася 11 лютого опівночі у Кам'янопотоківській громаді Кременчуцького району. Там водій швидкої допомоги не впорався з керуванням через несприятливі погодні умови і також застряг на узбіччі. Рятувальники, які прибули на місце, за допомогою тросу здійснили буксирування авто на безпечну ділянку дороги. Цими вихідними 11 лютого вкотре відбулась акція родин полонених захисників Маріуполя під назвою «Не мовчи, полон вбиває». Близько 20 мітингарів зібралися біля Кременчуцького палацу культури «Кредмаш», аби нагадати людям довкола та владі, що й досі не одна сотня наших воїнів залишається у полоні російських окупантів. На заході були присутні представники поліції. 12 лютого близько 10-ї години ранку у провулку Квітки Цісик сталося ДТП за участі автомобіля «Део Ланос» та «Мерседес-Бенц Спрінтер». Після скоєного водій «Ланоса» зник з місця пригоди, а вже невдовзі на перехресті вулиці Вадима Пугачова та проспекту Свободи скоїв ще одну аварію та збив жінку на пішохідному переході. За попередніми даними, жінка отримала незначні тілесні ушкодження. Судячи з того, з якою періодичністю зловмисник скоїв ці дві аварії, упродовж 3 годин так звана система «Безпечна громада», яку так любить мер Віталій Малецький, схоже, просто задрімала. Минулими вихідними волонтери ГО «На крилах надії України» провели благодійний майстер-клас для дітей ВПО. Разом з дорослими малеча вчилася вирізати валентинки до Дня закоханих та радіти простим речам, що так важливо у буремний воєнний час. Кременчуцькі спортсмени вибороли 9 золотих медалей на відкритому турнірі з кікбоксингу. За перемогу боролись дві команди з Кременчука та одна з населеного пункту Градиськ. Турнір відбувся на базі ДЮСШ «Авангард». Кількісний склад учасників – 28 спортсменів. У Миргородському районі біля зерносховища відкопали двигун ракети Х-59МК. Фахівці дістали залишки боєприпасу із вирви. Нагадаємо, 2 лютого російські окупанти обстріляли Полтавщину. Постраждалих внаслідок обстрілу немає. У результаті атаки було пошкоджено заповнене зерносховище. Частину урожаю втрачено. Фахівці обласної військової адміністрації допоможуть власникам правильно оформити документи на відшкодування збитків, повідомив очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Звернути увагу на можливі ризики, пов'язані з закупівлею електрообладнання для тролейбусного управління у Кременчуці. Такі рекомендації надала громаді робоча група «Прозорість та підзвітність» за результатами подальшого розгляду питання, повідомив очільник Полтавщини Філіп Пронін. Фахівці зазначають, що можливі ризики є. Так, ФОП, який виграв тендер, отримав дозвіл на використання технічних умов у пов'язаної юрособи, в ТОВ, де є керівником. Це може спричинити значне здорожчання продукції. З відкритих джерел стало відомо, що головний бухгалтер ТОВ, засновник 35 і керівник 472 юридичних осіб по Україні. Одна людина фізично не може керувати водночас стількома підприємствами. Спеціалісти роз'яснили, що таке використання посадової особи свідчить про те, що суб'єктів господарювання створюють для певної схеми. Це той сигнал, на який обов'язково мають звертати увагу замовники закупівлі. Також податківці вибірково проаналізували товари з переліку та акцентували увагу на тому, що перемикач поворотів світла «Богдан» онлайн можна придбати орієнтовно за 1000 гривень. ФОП, що виграв тендер, пропонує ціну за такий товар – 5700 гривень. Цей ризик також потрібно врахувати. Громада має відпрацювати моменти, на які звернули увагу фахівці робочої групи, та врахувати рекомендації, щоб надалі оперативно реагувати на ризики і не допускати, щоб вони ставали порушеннями. Працюємо далі, наголошує Філіп Пронін. І знову Кременчук проводжає своїх героїв. Так, 3 лютого помер наш земляк, військовослужбовець Ігор Сірков. І сьогодні до Сімейського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
Помер захисник України, солдат Сірков Ігор В'ячеславович, 1973 року народження. Проживав у місті Кременчук, був одружений, мав доньку. Навчався в загальноосвітній школі номер 5 та закінчив ПТУ номер 20. Проходив військову службу за контрактом з 14 травня 2021 року. Приймав участь в антитерористичній операції. Займав посаду водія зенітно-кулеметного відділення, зенітно-кулеметного батальйону. Помер 3 лютого в місті Львів. Мав статус учасника бойових дій. Світла пам'ять українському воїну-герою, справжньому патріоту України, яким стояв на захисті батьківщини. Ми з ним познайомилися в 15-му році. Коли була створена спілка ветеранів, учасників АТО Кременчука, я там була секретарем, допомагала хлопцям вирішувати їхні питання соціальні, побутові, домашні, військові. З тих пір ми завжди разом були, як ми друзі, на мене завжди казав сестричка. І постійно були на зв'язочку, і останній він приходив до мене на лікування. Дуже багато з ним говорили. Знаєте, його останні слова були, коли на останній зустрічі він казав, що мені саме основне, як я стану перед хлопцями там, на тому світі. І я повинна зробити все до останнього кінця, щоб мені там перед ними не було стидно. Він був справжнім патріотом своєї батьківщини. Він ніколи не рахувався з тим, що незрушима в нього їх ніколи не було, тому що все, що він отримував, він купляв хлопця, він відправляв хлопця, він допомагав. Якщо в нього вже не було сил воювати, він завжди казав, що мені потрібно їм відправити все, що ближче до перемоги. Він запам'ятався для нас як гарним другом. І я вам скажу одне, що кожен кременчужанин, який у нас є, він в місті, навіки залишиться відкарне та пам'ять. А пам'ять тим, що кожній до повномасштабної війни він був у нас таким справним козаком, де кожен підходив і робив з ним фото. Пам'ятаєте, мабуть. Я гадаю, що кожен підніме ці фото козака в карнета і, скажімо, царство небесне. Мені здається, що його знав не тільки я, мені здається, що його знало все місто. Це була людина дуже світла. Людина, коли він приходив, як сонечко сяяло, він приходив до нас, він приходив на офіс, де дівчата плели сітки. Він приносив дуже багато позитиву. І цей позитив зараз залишиться з нами, і ми сподіваємося, що ми будемо нести його далі. А знайомі ми були вже давно. Це ще з 15-го року, як я повернувся з АТО, і ми познайомились ще в департаменті, коли ми створювали центр адаптації для військовослужбовців, повернувшися з АТО, ось тоді там ми зустрілися з карнетом. Там ми виїжджали, там ми проводили тренінги психологічні, там було все. На зараз його немає. Але я завжди кажу, солдат гине двічі. Перший раз він гине, коли його вбивають, чи коли він вмирає від цієї війни, а другий раз, коли ми забуваємо про нього. Друга смерть страшна. Тому ми зробимо все, щоб він жив в наших серцях, в нашій пам'яті, щоб світ, який він нам ніс, щоб він залишився назавжди. А чому позивний корнет у нього був? Ми проводили різні реконструкції, і він тоді в козацькій формі, він же козаком був. А корнет, наскільки ми з ним спілкувалися, це ще йде з старих цих вишкіл, корнети, оці люди, які були, це зі старих традицій. Він от якраз був от тим корнетом. Я з ним познайомився у
тепер уже далекому, 2016 році, на одному з ковальських фестивалів у місті Кременчуці. Ми тоді кували скобу для ЗСУ, він підійшов, познайомилися, я трошки йому показав, він покував. І з того часу ми підтримуємо дружні стосунки, які кріпли. І, в общем-то, тільки розвивалися. От коли він приїжджав у відпустки, ми завжди з ним зустрічалися, по кілька днів проводили вдвох чисто, балакали про життя, про родини, про нас, про нашу країну, про майбутнє. Що я можу сказати про Ігоря як про людину? Я скажу, що він був дорослою людиною, доброю, чистою. Він притягував до себе людей. На жаль, він пішов від нас. Людина з Майдана була. Так, да, майдановець. Все. Скільки років провоював. Да. З Дніпродін. Був справжнім казаком, був справжньою людиною, добрим батьком, добрим сім'янином. Але так от... В Каскаді теж, вважаю, був у нас в Кременчуці. Таке життя. Ну, він, так. Яким Ігор залишиться в вашій пам'яті? Доброю, нормальною людиною. Добре, веселим. Веселим, так. Да, завжди улыбався. Завжди жизнерадостним. Жалко, звісно, що... Добрий був казак. Дійсно. Добрий. Таких... Казаки уходять. Таких мало в Кременчуку. Остаються. Справжній патріот, справжня людина. Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Ігоря Сіркова. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають. Раді вітати вас в Кременчуцькій районі військової адміністрації. Сьогодні у нас черговий захід. Це тренінг, який проводиться у спільній дії з Полтавською обласною військовою адміністрацією та регіональним координатором всеукраїнської програми ментального здоров'я Юлією Ющенко. Вони паралельно від нас також проводять даний захід. На виконання рекомендацій Координаційного центру з психічного здоров'я при Кабінеті міністрів України та у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «ТИЯК», яка ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Опинитися в епіцентрі трагедії, не розсипатися, перетравити найпекельнішу ситуацію, зібратися і ретранслювати новину у маси. Якщо для вас журналістика – це стиль життя, вітаємо у клубі стресу. Тож, як втриматися на плаву, коли тебе засмоктує какофонія звуків, облич і рефлексій, говорили під час психологічного тренінгу для медійників. Насамперед поміркували на тему покликання, що найбільше надихає і засмучує під час виконання професійних обов'язків. Журналіст – це трансформатор. Будь-яку подію, новину він трансформує для передачі людям, які не фахівці. Журналіст знаходить фахівця, от коли мені кажуть, приходить до мене юрист і каже, а ну розкажи мені, будь ласка, он там новий закон вийшов. Я говорю, стоп, юрист хто? Ти. Ти розкажи, я трансформую і донесу до громади. Головне. Журналіст для того, щоб знайти подію, знайти фахівця, який прокоментує, все зв'язати, все проаналізувати і донести людям, які, можливо, не... Ну, наші, як я кажу, правда завжди кажу, а твоя мама б це подивилася, щоб вона зрозуміла, а твій батько це подивився, дідусь, бабуся, щоб зрозуміли. Тобі хочеться не просто бути стороннім наблюдателем, а тобі хочеться самому доносити до людей ту думку, яку ти чуєш, або проводити якесь розслідування і доносити до людей. Ну, це цікаво. Це цікаво. Це для себе корисно і корисно для оточуючих. Ну, тобто ти хочеш бути частиною всього, що відбувається. Страх, шок, провина – всі емоції тільки у тобі всередині. Як результат, не дай Боже, психотравма. Зняти напругу та стабілізувати психоемоційний стан після важкого робочого дня допоможе мінімальна фізична активність і самотурбота. І це дуже важливо, коли ти працюєш з людьми, бути в балансі. Інші – я – інші. І пам'ятати, що у нас є дві руки, да? Одна рука, щоб давати, а інша рука, щоб брати. Фізіолог Едмунд Чаковсен
винайшов простий метод для зняття напруги. Згідно з методом Джеймсона, ми повинні скорочувати всі важливі м'язи нашого тіла, щоб послабити їх. Цей метод веселий. Його можна практикувати в будь-якому місці, в будь-який час. Підніміть ноги вгору і скоріть м'язи. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер розслабте м'язи. Які зараз відчуття у ваших ногах? Чи щось змінилося? Тепер перейдемо до чого? Подивіться здивовано. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. І розслабтеся. Які мої емоції? Захотілося спати. Підтримую свою колегу. Це значить, що ви перейшли в парасимпатичну нервову систему. Ми не можемо весь час відчувати стрес. Для того, щоб відновитися, дуже-дуже важливо вміти переключатися. І для цього є дуже багато способів. І головне їх використовувати, застосовувати для того, щоб почувати себе кращим чином. А ще у якості антистресу – коло людей і справ поза журналістикою. Це може бути що завгодно, аби час від часу переключатися з роботи на щось геть далеке. Відзначимо, шансом випробувати практичні вправи, підкріплені теорією і прикладами із життя, мали змогу скористатися не тільки кременчуцькі, а й полтавські медійники. Тож, резюмуємо – зі стресом не живемо, ми з ним боремось, дбаємо і піклуємось про себе. Ти можеш просто дарувати цьому світу те, що в тебе є. Психологічна підтримка та тепла атмосфера – це дуже важливо у будь-якому віці. А чим більша компанія, тим краще. 9 лютого у приміщенні громадської організації «На крилах надії України» на благодійне чаювання зібралося близько 15 людей похилого віку, аби поспілкуватися та отримати заряд позитивних емоцій. І цей захід сьогодні ми організували для того, щоб люди поспілкувалися. Як взагалі виникла ідея такої заходу? Ідея виникла, ну люди зібралися, до нас тут дуже багато ходять людей, переселенців, які психологічно потребують допомоги. І от ми, Марина Вікторівна, сказала, давайте зберемося, почаюємо, пообщаємося, немножко розслабимося цієї суєти. От. І отак ідея пішла від Марини Вікторівни. Саме щаювання для стареньких було організовано за підтримки Кременчуцького центру життєстійкості «Місце сили», куди було запрошено всіх присутніх на заході. Ініціативу зі створення подібних центрів у нашому місті було впроваджено в межах європейського проєкту «Розширення можливостей громад в Україні». Раді будемо бачити у нас, де є можливість також творчих занять, творчих чаювань, а також консультацію психолога. Тому ми запрошуємо до вас на майбутнє до Центру життєстійкості. А сьогодні ми завітали до вас підтримати чаювання. Окрім того, до акції долучився Всеукраїнський благодійний фонд «Старенькі» та Кременчуцька громадська організація. Благодійники активно займаються допомогою вразливим категоріям населення та популяризують серед молоді волонтерство. Дуже дякуємо Центру життєстійкості і спільно з громадською організацією «Нове відповідальне управління». Так як в нас скоро 14 лютого відзначається День кохання, то ми сьогодні з вами поспілкуємося трішечки про кохання, про теплоту. І хочеться максимально, щоб в вашому серці було тепло і таке гарне настроєння було у вас. І тому запрошую вас їсти, смакувати і спілкуватися на цю тему. Ну і навіть під час, здавалося б, мирних акцій не варто забувати про те, що у цей час мужні українські воїни боронять наш спокій та суверенітет нашої держави. Тож волонтери ГО «На крилах надії України» вкотре просять підтримати збір коштів на плитоноски для наших хлопців. І пам'ятайте, можливо, саме ваші 10 гривень стануть тим самим додатковим ступенем захисту, який не дасть ворожій кулі пробити броню нашого солдата. Ми відкрили рахунок в банку, от, і по
єгерська бригада звернулась до нас за допомогою, що у них при боях під Авдіївкою, значить, ну, надо, треба було плитоноски. Значить, ми зібрали 4800 гривень на плитоноску, відправили їм. От. Вони дуже вдячні нам, що ми, і ми продовжуємо цей збір. Ось, займаємося іменно ми, ну, напрямую зв'язані з цією бригадою і допомагаємо їм. 71-ша окрема єгерська бригада висловлює подяку благодійної організації людей з інвалідністю «На крилах надії Україна» за придбані бронежилети отакого зразка, які збережуть життя наших бійців на фронті. Щиро вам дякую. Слава Україні! Долучитися до збору можна буде за реквізитами, вказаними на екрані. Переможемо разом! Слава Україні! Слава героям! Друзі, привіт! Ми ще не в дорозі. Привіт. Ми поки що в Кременчуці, але в нас є важливе звернення до всіх кременчужан. Олеже, розкажи. Да, дивіться, друзі, ми будемо вирушати знову до хлопців, до наших, до дівчат на фронт. І є запит, з котрим ми самі просто не справимося. Хлопці наші, дівчата просять. Перше, це жарознижуючі препарати, протигрипозні, противірусні. Ось, а також краплі у нос від нежиті. От, такі прості, звичайні речі, але вони дуже-дуже потрібні, тому що зараз, бачите, перепад температурного режиму, і хлопці, дівчата дуже хворіють, а вони повинні бути у строю, повинні не думати про те, що в них немає тих чи інших засобів. От, тому, друзі, включайтеся, підтримуйте, у кого є змога це придбати, будь ласка, купіть і приносьте до нашого волонтерського штабу. Також під відео ми залишимо наші контактні номери, це мій номер, Женін номер, дзвоніть, телефонуйте, допомагайте і тримаємо стрій. Слава Україні! Героям слава! Вид спорту фігурне катання вже давно підкорило серця мільйонів людей у всьому світі. Неймовірно заворожливий вид спорту, а саме танцювально-спортивні виступи на ковзанах під музичний супровід, сьогодні привертає все більше і більше прихильників. Щоправда, у Кременчуці фігурне катання почало пошуки своїх прихильників не так давно, з 2014 року. Але охочих до цього виду спорту вже знайшлось чимало. Я приїхала в 2014 році. З 2014 року тут є діти, які навчаються фігурному катанню. Кожного року це вік все менше і менше. Зараз діти є з 3,5 років. Самому старшому на сьогоднішній рік 46. Да, тому є батьки, які бажають займатися. Буває таке, що приходять батьки, а потім приводять дітей. Буває таке, що дітей приводять, а потім приходять батьки. Фігурне катання – багатофункціональний вид спорту. Включає в себе і гімнастику, і легку атлетику, і навіть майже якісь елементи плавання, танці. Це все вкупі. Тому це дуже корисно, багато лікарів рекомендують займатися зимовим видом спорту для тих дітей, у кого є проблеми з диханням. Бронхіти, астми, ці всі вади лікуються на льоду. Як зазначила пані Тетяна, тренер з багаторічним стажем, вік для цього спорту не має значення. І всеукраїнський чемпіонат Кременчук Winter Cup 2024, який відбувся 11 лютого на льодовій арені «Айсберг», тому доказ. Адже наймолодші учасниці змагань 3,5 роки. Фігурне катання не лише корисне для загального здоров'я, але й потребує повної фізичної та моральної віддачі. Регулярні тренування у залах та на льоду по кілька годин
постійні падіння під час вивчення нових рухів, робота над пошуком своєї музики, підбір костюму та поєднання цього всього у доскональному номері. Проте ці зусилля того варті, адже у фіналі діти з усмішками на обличчях виходять на крижану арену, аби продемонструвати загалу свої навички та отримати таку омріяну медаль за першість. Марії 9 років, займається фігурним катанням рік, віддається наповну і попри велику конкуренцію, вже здобула чимало призових місць. Я вже приймала 6 кубиків в мене. А чим тобі подобається фігурне катання? Тим, що можна вращення робити. Коли ти виступив, то можуть твій іграшку викинути, чи ще якийсь подарунок. У фігурному крижаному спорті дійсно існує надзвичайно приємна традиція. Після виступу глядачі можуть підтримати учасника за його важку працю іграшкою або ж смаколиками. Насправді, навіть цей невеличкий бонус піднімає бойовий настрій спортсмену. І дитина розуміє, десятки годин тренувань не були марними. Подружкам Вероніці та Вікторії по 5 та 7 років. Малеча займається фігурним катанням трохи менше року і вже демонструє на льоду досить непрості елементи. Це класний вид спорту. Мені там весело, там друзі ходять, там можна чому навам навчитися, може не кажуть. А який твій улюблений елемент? Флажок. А тебе який улюблений елемент? Флажок. У змаганнях також взяли участь і спортсмени різного віку з Харкова, Сум, Богуслава, Києва та Олександрії. Мені дуже подобається займатися фігурним катанням. Я займаюся не так довго, але мені дуже це подобається. Цікаво вивчати щось нове для себе. Танці – це якось банально, а фігурне катання навпаки оригінально. Таким лише одиниці займаюся. І тим більше кататися на ковзанах – це дуже цікаво. Юні спортсменки Софія та Анна приїхали з міста Олександрія на свої перші змагання. Дівчатка займається фігурним катанням всього 4 місяця, але вже впевнено демонструють свої навички. Скільки вам років? 7. 5. А які ваші улюблені елементи? Це ось. Для фігуристів чемпіонат Кременчук Winter Cup 2024 став черговою можливістю перевірити свої сили на льоду. І попереду юних спортсменів ще чекає чимало нових звершень. Відтак, ми бажаємо юним чемпіонам тільки перемоги. Прогноз погоди на телеканалі «Візит» вівторок, 13 лютого. На півночі країни та у Києві небосхил буде у полоні хмар протягом всього дня. Втім, без опадів. А термометр продемонструє цифри від плюс 5 градусів вночі до плюс 8 в день. У Львові на заході країни цього дня варто очікувати на хмарну погоду. Після обіду можливий дрібний дощ. Температура повітря вночі становитиме 3, в день 7 градусів вище нуля. В Одесі цього дня буде триматися похмура погода. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від 6 до 10 градусів тепла. На сході країни у Харкові протягом дня очікується хмарна та дощова погода. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс 5, в день плюс 9. Стосовно погоди у центрі країни – у Полтаві. Небосхил також буде оповитим сірими хмарами та протягом всього вівторка дощитиме. Вночі за вікном 6, в день 9 градусів вище нуля. Вівторок 13 лютого принесе до нашого міста хмарну погоду. Щодо опадів, то протягом всього дня йтиме дощ. В день стовпчик термометра продемонструє 9 градусів тепла, вночі показник опуститься до позначки плюс 6. Вітер південно-східний з поривами швидкістю до 5 метрів за секунду.